Доброго ранку! Я Ігор Місевіс. Сьогодні я розкажу, як перетворити звичну рибу на оригінальну гарячу страву. Рибні кульки під майонезним соусом. З'явилося воно у мене завдяки перегорілим запобіжникам. Але про все по порядку. Перш за все, з половини батона зріжемо скоринку, наріжемо його на шматочки і зальємо молоком. А я поки що візьму дві цибулини. Якось пізно вночі до мене мали приїхати гості. Я закупив продуктів, поставив все в холодильник, але на слідуючий день я був цілий день до пізної ночі на роботі. Тепер візьмемо пів кілограма рибного філе. Так от, приходжу додому, світла немає. Відкриваю холодильник, і я зрозумів, що запобіжники перегоріли дуже давно. На вулиці спека, всі продукти спортилися. Пропускаємо через м'ясорубку рибу, цибулю і батон. Батон потрібно віджати від молока. Додаємо до фаршу 2 яйця, додаємо сіль та перець. Все робимо, як звичайний фарш. Тепер ставимо на середній вогонь сковороду, наливаємо олії, беремо борошно, беремо піалу і взбиваємо одне яйце. Насипаємо панірувальні сухарі. Отже, тепер починаємо формувати кульки. Так от, думаю, все пропало, що мені робити. І тут дзвонить мій кум Марко з таким питанням. Як розморозити рибу? І тут мені в голову прийшла геніальна ідея. Тепер паніруємо наші кульки. Обвалюємо борошні, потім в яйці і в панірувальних сухарях. І подивіться, яка краса, вони ідеальні. Тепер можемо смажити. По 4 хвилини з кожного боку. Наші кульки готові. Тепер швиденько приготуємо соус для них. Розчавимо 2 зубчики чесника. Додаємо сюди гірчиці. Я згадав, що в мене в морозильній камері є філе хека. Якраз розморозився так, як мені потрібно. І тепер найголовніший інгредієнт – майонез. Беріть майонез, який поєднує в собі дві важливі речі – витончений смак і легку консистенцію. Він просто створений для того, щоб робити ваші закуски неперевершеними. І коли вже я зробив рибні кульки, я зрозумів, що до них мені потрібен соус. Коли мої родичі це скуштували, вони були в захваті. Яка це смакота! Наші кульки готові. Я впевнений, ваші рідні і гості будуть в захваті від такої закуски. Смачного!